За минулу добу до травмпункту звернулося 44 людини, із них 32 людини – це травми на вулиці, падіння на вулиці. Оглядаємо, виконуємо рентген-знімки, за необхідності накладаємо гіпсові шини, надаємо рекомендації щодо подальшого лікування. Андрій – житомирянин. 5 грудня вранці Андрій біля свого будинку послизнувся, впав і забив грудну клітину. Сьогодні вранці на працю йшов і впав. Кажу, дуже медленно. Лікар-рентгенолог Богдан Кузін показує знімки пацієнтів з травмами кінцівок різного ступеню важкості. Пацієнти звертаються із травмами кінцівок, переломи відбуваються відповідно стоп, гомілково-стопних суглобів, деколи у важчих випадках переломи шийок стегон і зовсім важкі, деколи навіть бувають травми хребта. Анатолій живе у Житомирі, каже, що тротуарами йти важко, дуже слизько. Йдемо, а що робити? Літати не вміємо, йдемо потихеньку. Тротуари і переулки дуже мало. Треба посипати трохи піском. Сергій, місцевий житель, каже, що пересуватися центром міста надто слизько. Дорога й тротуари, наче каток. Вулиця Михайлівська, зайшов в магазин і ось якось питаюся пройти на одній нозі і на протезі. І йду чуть ли не рачки, тому що треба баланс мені зловити. Широкі тротуари комунальники поливають рідким бішофітом. Дороги посипають піщано-сольовою сумішю, розповів Дмитро Павлов, заступник начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів. На 1 грудня вже було висипано на дороги міста 1500 тонн піщано-сольної суміші. Ну, це не враховуючи тротуари, тому що ще на тротуари було більше 100 тонн висипано працівниками нашого підприємства і підрядними організаціями, які прибирають тротуари. Зараз за ці 4 дні грудня це десь близько 600 тонн також висипано було. Там, де є змога механізовано прибрати, це робиться швидко і відповідно воно не встигає там взятись таким льодом, да, там стан краще. А де відсутня така можливість через те, що вузький тротуар, там, да, там дерева, стовби можуть заважати, там це робиться вручну і, звичайно, повільніше, відповідно, є наслідки. Лікар Богдан Кузін радить людям, коли слизько, йти не поспішаючи й бути уважними. Уважно йти, дивитись під ноги, не спішити, дивитись також по сторонам, не руки не тримати в кишенях, щоб краще баланс мати, і беріть взуття те, що погрубшою гумою, яке має підошву таку, що витримає якраз уже ледицю. Ну і відповідно пробуйте шукати ділянки, де вже розчищена дорога. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.